Міністерство освіти та науки України пропонує оцінювати учнів перших класів всіх вербально, учнів третіх класів та четвертих за рішенням педагогічної ради. Тобто це може бути вербальне оцінювання, а може бути рівневе оцінювання. За словами Ірини Петричко, учням наприкінці року видадуть свідоцтва. Замість бала учні у свідоцтві досягнень, які будуть отримувати у кінці навчального року, отримують свідоцтво, де буде прописано, які навички в учнів сформовано або не сформовано, а також можуть бути прописані рівні – початковий, достатній, середній або високий. Директорка Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4 Олеся Прус пояснює, як діятиме оцінювання на практиці протягом року. Виставляючи навіть певний рівень, ми маємо дитині пояснити, зробити контекстний такий супровід і рекомендацію. До прикладу, в тебе середній рівень, тому що, і для того, щоб був кращий, тобі потрібно. Все рівно це не є різке обмеження однією літерою. Це оцінювання все рівно супроводжується коментарями. За словами Олесі Прус, така форма оцінок у початковій школі допоможе учням адаптуватися до бальної системи, яка буде у них з 5 класу. Якщо дитина буде оцінена лише вербально-словесно, їй буде важко адаптуватися в середній ланці, коли з'являться відповідно чи то певні рівні, чи то бали. Їх потрібно готувати, що конкретно виконана робота, вона також має певну оцінку. За словами дитячої психологині Тетяни Матвійчук, вчитель повинен уміти пояснити учням рівні оцінювання. Третій, четвертий клас – це вже діти, яким є 8-9 років, 8 років – це діти третього класу, це вже ті діти, які здатні дійсно зрозуміти саме оцей критерій оцінювання, вони здатні визначити свої плюси і свої мінуси. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.